В ефірі телеканал «Відкритий», з вами Анна Грабанчук, і зараз ми поспілкуємося з Анастасією Юхименко, фахівчиною системи безоплатної правової допомоги у Дніпропетровській області. Пані Анастасія, вас вітаю. Ну що ж, тема нашої з вами спілкування, на жаль, так погана. Волонтерство зараз потужний рух, і знаходяться так, які цим користуються, недобросовісні люди, я б сказала, навіть мародери. Чи вам про це відомо, та як протистояти? Мародерство, в принципі, воно виникає і на фоні того, що так, є і паніка, є і певній кількості дефіцит продуктів, якщо ми говоримо про мародерів класичних, про яких зустрічаємо новини майже чи не щодня, є мародерство. На жаль, з яким ми стикаємося, це на фоні волонтерських якихось акцій та зборів. Тобто, до чого я веду? Є фейкові, на жаль, або сторінки, або благодійні, нібито благодійні організації, які несуть також удавані благодійні місії і збирають або допомогу, або грошові кошти на придбання певних там продуктів, або оснащення для тих же самих військових, або, наприклад, там продукти для біженців, допомога для тих самих, для того самого породілля. Якщо ми говоримо про міста, де йдуть жорстокі бої, ну це в принципі те, з чим я сам на сам стикнулася. Можете, будь ласка, розповісти про те, да, з чим ви стикнулися, характеризувати і дати якісь поради, які ви для себе так вибрали поділитися з глядачами? Ну, коли почалися перші жорстокі бойові дії на Харківщині, я мала ініціативу зв'язатися з харківськими пологовими будинками. Це було дуже просто, в принципі, всі контактні номери і соціальні сторінки у соціальних мережах вони активні. Там головні лікарі або їх заступники зголосилися, написали списки того, що необхідно, і в принципі з перших днів війни я і безпосередньо працівники нашого центру «Небайдужі» підключаються до збору волонтерської допомоги для породілля Харкова та для новонароджених харків'ян. Ми працюємо там, ну працювали виключно за списками, які подавали безпосередньо контактні особи з харківських пологових будинків, відправляли за допомогою волонтерського нашого штабу у Дніпрі, за допомогою просто небайдужих громадян. І от я стикнулася нещодавно, буквально дня два тому, в одній з наших дніпровських груп, просто побачила пост нібито благодійної організації, яка збирає грошові кошти, виключно грошові кошти, тобто не натуральну допомогу, для цього ж самого харківського пологового будинку. І запит був такий, що необхідно лише їжа, ну, тобто смісі та памперси для немовлят. Хоча в той же того ж дня, ну, з Харківським перинатальним центром я розмовляла на предмет того, що він більше не потребує такої допомоги натуральної у вигляді дитячого прикорму та памперсів. Тобто головний запит – це були памперси. Верніше, не памперси, вибачаюся, а ліки. Ну, я обурена, звісно, забажала написати якийсь коментар або зв'язатися з волонтерським цим центром, чи що там була благодійна організація, яка збирала кошти на рахунок харківського пологового будинку, аби уточнити, там, наприклад, скоординуватися. І що мене здивувало, мені не було ніяких неконтактних даних, тобто взагалі ніякої контактної інформації, завдяки якій можна перевірити, чи дійсно ці гроші підуть на допомогу до харківського пологового будинку чи ні. Ну, подивилась сторінку цю в соціальній мережі цієї дівчини, яка позиціонувала себе від імені голови благодійного фонду. Тобто ніяких звітів, нічого взагалі, ніякої абсолютної інформації. Сторінка започаткована буквально на початку березня. Ну, тобто можна там зробити, да, такі невеликі висновки, що мабуть це фейк і мабуть це допомога. Звісно, не пішла на користь. Чому? По-перше, тому що немає ані контактних даних волонтерської організації. Допомога
збирається виключно в грошовій формі, хоча ну, то, також за контактними, ну, за моїм так, досвідом, коли я спілкувалася саме з харківськими пологовими будинками, грошову допомогу вони не беруть, вони беруть тільки натуральну допомогу. Ліки, дитяче харчування, памперси, одяг для породілля. І ну, в основному зараз це медикаменти. Тобто профіль був закритий, ні відкоментувати, ні не зв'язатися і переконатися в тому, що це дійсно допомога збирається адресату, не вдалося. Ну і тому поради, да, як вже від правниці, як діяти, коли ви зустрілися з подібними постами, або взагалі ви бажаєте, дійсно бажаєте від серця допомогти, але не впевнені в тому, що ця допомога дійде до адресата. Я би переконливо рекомендувала вам, якщо це благодійні фонди, вони є, вони мають бути зареєстровані як юридичні особи. І хоча наш реєстр фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб на період воєнного стану працює з певними відхиленнями, я би так сказала, все одно є методи, як можна перевірити цю благодійну організацію. Якщо ми говоримо, ну, в моєму випадку, це була благодійна організація. Можна попросити у волонтера, який нібито збирає від імені благодійної організації, витяг про державну реєстрацію, про державну реєстрацію як юридичної особи, аби пересвідчитись, ну, наприклад, що дійсно така державна реєстрація відбувалася, що дійсно благодійний фонд, як це прописано так в пості у Фейсбуці або в Інстаграмі, є дійсно юридично благодійним фондом, ну, юридичною мовою. Це перший варіант. Тобто перевірити державну реєстрацію в єдиному реєстрі. Друга порада, як ми радимо, дійсно звертатись лише до перевірених волонтерів, волонтерських організацій, тобто до перевірених людей, лідерів думок, бо дійсно зараз, на жаль, багато таких шахраїв, які бажають нажитися і збирають грошові кошти. Третій варіант, третя порада – це якщо ви не маєте змоги допомогти натуральною допомогою, надати натуральну допомогу, а волонтер або благодійна організація, яка вам симпатична і вам, в принципі, імпонує там методи збору допомоги, які вони започаткували, збирає лише грошову допомогу, перевірити наявність банківських рахунків, банківських карток. Тому що те, що я зустріла на своєму досвіді, це була лише картка Монобанку, де, як всі знають, в принципі, досить складно ідентифікувати, кому належить ця картка, хто отримувач, тобто все так шито-крито, грубо кажучи. Тобто перевіряйте рахунки. У юридичної особи має бути відкритий рахунок, якщо це благодійна організація і це юридична особа, а якщо це так, громадська організація, має бути відкритий рахунок. Попросіть такий рахунок. Або якщо це картка, переконайтесь, хто саме є отримувачем. Далі, наступна порада. Запропонуйте все одно, навіть якщо такий волонтер збирає грошову допомогу, запропонуйте свою натуральну допомогу у вигляді розфасовки тих самих медикаментів, продуктів, памперсів, одягу. Тобто, в будь-якому разі має бути якась точка збору цієї волонтерської допомоги, де можна перевірити, чи дійсно ця допомога була закуплена на ці гроші, чи ні. Також можете запропонувати свою допомогу у вигляді доставки або якась організаційно-технічна допомога, наприклад, сконтактуватись з волонтером, який довезе допомогу до того самого Харкова чи Херсону, ну, чи до будь-якого міста і до будь-якого адресату, якому ви бажаєте допомогти. Тобто пропонуйте волонтерським організаціям свою натуральну допомогу, аби також пересвідчитись, що дійсно така допомога збирається і доїжджає до адресата. Далі, наступна порада – це
перевіряйте, просіть чеки. Ну, тут хто думки у нас різняться, хто, наприклад, не бажає робити фотографії і показувати, які саме там, що саме яка допомога зібрана, які кількості, скільки грошей витрачено. Але в такому випадку, коли дійсно кожен другий у нас є небайдужим і збирає в межах своїх будь-яку допомогу, чи фінансову, чи натуральну, я би все одно радила просити, якщо ви перерахували певні кошти, просити або чеки, або звіт про виконану роботу, про виконані там закупівлі у вигляді фото. Тобто, якщо псевдоволонтерська організація збирала, як в моєму випадку, на суміші дитячі, то, будь ласка, попросіть, якщо ви надавали грошову допомогу, фотографії цих закуплених сумішей, фотографії цих закуплених памперсів, як би банально це не звучало, фотографії того, як ця допомога дісталась до адресата. Тобто, чи дійсно вона дійшла, ну, в нашому випадку, до харківських пологових будинків. Звісно, не всім там бажають там фотографуватися, бо, як там прийнято казати, піаритись, але в умовах того, що, повторюсь, чи не майже не кожен другий у нас збирає певні види допомоги, це є необхідним. Ну і, в принципі, остання порада, вона така саме юридична. Це дійсно звертайтесь до органів Національної поліції, пишіть заяви, повідомляйте про факти шахрайства, якщо вони були виявлені. З боку таких псевдоволонтерських організацій. Вже у нас є, ну, в принципі, новини були тиждень десь по тому, як спіймали на гарячому волонтерів, які збирали грошову допомогу на купівлю бронежилетів. Всі знають, що бронежилети вони коштують досить дорого, сума була велика, і вже відкрито кримінальне провадження відносно таких волонтерів. Тобто я закликаю дійсно звертатись до органів Національної поліції, писати заяви, прикріплювати там документи, скріншоти того, що ви переказували таку грошову допомогу, вона, наприклад, не дійшла, або волонтер не виходить на зв'язок. Тобто працювати на таких фронтах. Я вам дякую, надзвичайно корисні поради. Я сподіваюся, що дніпряни, так, наші глядачі, після перегляду так цієї цінної інформації будуть більш ретельно зважати на увагу, так, куди кидають кошти, на які фонди і так далі. Просто перевіряйте. Я нагадую, що в ефірі телеканалу «Відкритого» ми щойно спілкувалися з Анастасією Юхименко, фахівчиною системи безоплатної правової допомоги. Пані Анастасія, дякую вам. Слава Україні та мирного нам неба!